доброго раночку вам. Жень, ти чому не вітаєшся? А я просто... мене хвилина мовчання. Хвилина мовчання в честь чого? Політу. Політу. Друзі, у нас сьогодні на календарі останній день. Крайній день літа. Але це не привід для суму, якось Женя сумує. Хоч слізки є чи нема? Відосічка, не плач. Мені здається, що сьогодні плакатимуть усі. Матусі, бабусі, дідусі і діти. Тому що вже завтра 1 вересня і потрібно збиратися сили, з думками збиратися. Адже попереду дуже багато нового, цікавого. Ну і, звичайно... Ну осінь хоч буде. Буде. Ой, ну хоч осінь буде. Все буде, друзі. А сьогодні у нас що буде? Сухофрукти ми будемо готувати з вами. Цукерочки смачні. Цукерочки. Пепе. Та, пепе. З'їв солоденько і не набрав лишніх кг. Тому залишайтеся з нами біля екранів, дізнавайтеся про найцікавіше, адже ми стараємося для вас. Ну все, розважило вже мене. Добре, цукерочки будуть, осінь буде, а там же ж восени ще буде оце бабине літо, да? Бабине літо, що буде ще трошки тепло. Буде ще тепло. Ну ладно. Осінь буде досить теплою, тому не хвилюйтеся, розслабтеся, приймайте осінь, любіть її, тому що це теж дуже гарна пора. Але сьогодні прощаємося з літом. Ну що, про що ще будемо говорити, дізнаєтеся просто зараз з анонсу. Сьогодні у програмі. Що таке ковід-сертифікат і навіщо він потрібен? Вчені синтезували голос Тараса Шевченко. Як звучав великий кобзар? Жінці заборонили відвідувати зоопарк через стосунки з мавпою. Чи легко живеться сучасним Ромео і Джульєті? Про це та інше далі у світанку. Так, це про обіз'янку я буду говорити. Ти будеш розповідати. Да. Там дуже прикольна інфушка. Так, а поки... Тому будьте з нами, послухайте про обіз'янку і дуже багато чого цікавого. Зокрема, хочу ще поділитися з вами наступною інформацією. У нас, ви знаєте, що зараз іде Олімпіада параолімпійських ігор, так? Наші здобувають активно золото. Не буду зараз озвучувати, хто що отримав. Будемо підсумовувати вже, як Олімпіада закінчиться. Але хочу сказати, що не тільки так, такі якісь олімпійські види ми отримуємо, якісь гарні такі, так? Не тільки в олімпійських видах спорту ми даємо жару, так? Так, так. Я хочу розповісти ще про шашковий турнір, який відбувався не в Україні, а за кордоном. І це справжній такий досить хороший турнір, де ось наша Україна проявила себе просто надсупер. Вона взяла медаль, взяла першість. Так от, друзі, чоловіча збірна України завоювала золоті медалі на командному чемпіонаті світу 2021 з шашок у форматі швидкої гри. Змагання проходили у регіоні саме ось Кападокія в Туреччині. Туреччині? В кінці серпня, друзі. Це що це вони? Як це вони? На Олімклюзіві сиділи і в шашки грали? Хто це в Туреччину їздив в шашки грати? Вони туди поїхали змагатися. Тобто вони представляли нашу державу, нашу Україну. І вони, знаєш, їм не було до відпочинку. Вони все... Бо я скільки разів не бував в готелях Туреччини, Єгипту, то скажу тобі так, що там шашки ніхто не грав. Там. Там відпочиває. Там зовсім інакше. Насправді наша українська збірна, вона там не відпочивала, вона поїхала виборювати золото, і вони дуже старались. Так от, хочу вам розповісти, що контроль часу був таким. 8 хвилин на партію, 4 секунди за кожен хід, і за українську команду виступив Юрій Анікеєв з Харкова, Фелікс Шепель, Дніпро і Денис Шкатула, друзі. Вінниця! Вінниця! Є! Ура! Денисе! Ці хлопці принесли нам медалі. Медалі принесли. Розповідає, що українці обійшли відразу 5 збірних Росії, на хвилинку, сформованих за принципом поділу країни на федеральні округи. Ви знаєте, що Росія має таке право, як, наприклад, у Великобританії, яка представляє у футболі, так, 4 збірними. Тобто вони мають теж таке право. І наші українці всіх їх обійшли. Незважаючи на велику кількість у суперників, гроїсмейстерів, так, найвищого класу, українці не поступилися, їм обіграли 3 російські команди з рахунком 5-1. Як тобі таке? Це 5-1, 4-2. Ось так. І зіграли... Один все-таки гол пропустили. Так, один гол пропустили і зіграли ще трішечки в нічию. Було 3-3 та 3-3. Але все ж, з двома збірними було вже зрозуміло, що Україна перемагає. І цього виявилося достатньо. Тому що ми набрали з 18 очок 16. Тому наші ось розумні хлопці так, та дівчатка перемогли. Хочу сказати, що там була ще й жіноча збірна України, за яку виступала Олена Коротка і Юлія Макаренкова. В цьому
такому ж виді, як то кажуть, такій програмі, в швидкій грі завоювали срібні медалі. Ну і, звичайно, хочу додати, що у Туреччині так чоловіки і жінки змагалися за такий командний турнір. І ось наші дівчатка перемогли. Нагадаємо, що декількома днями раніше Юрій Анікеєв виграв індивідуальний чемпіонат Європи 2021 шашок з класичним контролем. Крім того, Анікеєв завоював бронзу в швидкій програмі, а ось Фелікс Шеполь отримав срібну нагороду у блискавичній грі. Тобто, ти зрозумів, та? Все, приїхали до України не з пустими руками, а з великою кількістю перемог. Ми вітаємо хлопців, бажаємо їм тільки наснаги, більших висот, щоб вони далі рухалися на якийсь європейський чемпіонат і звідти привозили вже кубки, гран-при. Да, це багато хто з нас, з українців, їде в Турцію, тому що там дешеве турецьке золото, а ці навіть і гроші не витратили. Поїхали і просто його привезли. Уявляєш? Молодці. Оце молодці, оце класно. Денис Шкатула, да? Денис Шкатула, так, запам'ятали вінничанина, все. Запросимо Денисе, його в гості. Да, обов'язково, як тільки навчимось грати самі в шашки. Хай розкаже нам секретні методи партії. Ну що ж, далі будемо рухатись. Нагадаємо про те, що сьогодні Літочко з нами прощається, каже нам папа. І ми запитали вінничан, як вони провели своє літо. Чим воно їм запам'яталося? Тож давайте дивитися у рубриці «Публічна камера». На превеликий жаль, була дуже короткотривала відпустка, 2 тижні, але на протязі цих 2 тижнів вдалося з'їздити на відпочинок до моря, тому маса емоцій, маса вражень, ну і гарний відпочинок. Чисте море, гарне сонце. Взагалі я полюбляю тихий, спокійний відпочинок, і от у мене є хобі риболовля. Тобто, ну, може бути зимова, але я більше полюбляю літню. Вранці приїздиш на риболовлю, отримуєш масу задоволення від спілкування з природою, тиша, спокій, співають пташки, і ти сидиш і відпочиваєш. Це друге літо, коли я не виїжджаю нікуди з України. Друге таке особливе літо. І найбільше мені запам'ятатиметься вихідні з друзями. Кожні вихідні з друзями тут, в Україні. Це дуже, дуже цікаво. Ніде не був. Я живу в такому, я вам кажу, на дачі. Там багато роботи, на віддихання нема времени. Дуже подобається щось садити, щось прополоти, щось зібрати, щоб воно щось виросло таке. Отаке. Будні у нас такі. Хорошо провела. Що найбільше полюбляєте в літі? Я, чесно, що можна наїстись кавуна скільки хочеш. От я його наїлась, він мені ночі сниться, і утром, і днем. Я його наїлась, десь хочу. Так, а може, що у вас є таке, що ви полюбляєте тільки в літі? Ну і літні вечори, так, звичайно, вони теплі, приємні, в колі друзів. Була в Одесі, взагалі ціле літо працюю, відпустка тільки в вересні, а так в мене було 3 вихідних, я вирішила поїхати в Одесу. І там скуштувала веганські хот-доги. Це було відкриття цього літа. Я просто не їм м'яса. Ну, не можу назвати себе веганом, але м'ясо не їм. І от, ну, мені було дуже смачно. Було достатньо, скажімо так, моментів яскравих, але особисто для мене це поїздка на відпочинок з близькими. Так як я рідко їжджу з ними кудись, для мене це було... Це класно було, круто відпочив. Нічого особливого, в основному відпустка вдома з дитиною і робота. Дома з дитиною і робота. Я тут переживав так, що в мене літо пролетіло. Ну, я хоч повідпочивав трошечки. Женя, ти знаєш, для кожного свій відпочинок. Комусь в радість зі дитиною побути. Це теж немало важко. А комусь з понеділка по п'ятницю бути на телебаченні, а суботу і неділю на радіо ще вести ранкове розважальне шоу. Це в радість, розумієш? Да. Це радість велика. В кожного вона своя, тому потрібно цінувати і не оцінювати, як ти зараз оцінюєш. Так що все нормально. Всі, хто відпочив влітку, ви молодці.
тому що це ж літо, воно створене для того, щоб відпочивати. А всі, хто не відпочив, бажаємо вам відпочити восени. Дні за те, що там ввечері тепло і вранці тепло. Знаєш, виходиш на вулицю і тепло. Завжди да, тепло. І світло. І ти світло. Зранку прокидаєшся на ранкове шоу, і вже о 5-й годині вже цвірінькують пташечки, вже встає сонечко, і ти вже якось так прокидаєшся. І вище буквально пройде декілька місяців, і тут до півдня буде ніч. Так, до півдня ніч. Але ми не про літо, ми про трішки інше. Хочу вас ми зараз про таке поговоримо. Друзі, в нас у Вінниці буде новенький спортивний комплекс на балансі Вінницької міської ради. Як це буде відбуватися? Адже депутати Вінницької міської ради під час минулоп'ятничної сесії ухвалили рішення про придбання льодового клубу в Центрального парку імені Леонтовича. За рішення проголосували 49 депутатів з 50 за зареєстрованих. Так, і згідно з документом, придбати будівлю цієї критої ковзанки має міське комунальне підприємство Вінницький фонд муніципальних інвестицій. Тобто це буде вже оцей ось льодовий клуб, буде реально наш. Наш? Крутяк. Да. Будемо кататися, там ж залишиться лід чи не залишиться? Ні, лід заберуть з собою минулі інвестори. Буде просто якби площадка. То що там буде замість льодового клубу? Там буде лід. Там буде лід. Ін, як зазначив, під час сесії міський голова Сергій Моргунов, так, місто має в своїй власності 1/20 цього клубу від загальної площі об'єкту. Що це означає? Це не означає, що ми там вирішили якось там 1/20 собі придбати. Просто згідно чинного законодавства, та людина, яка має частку, то вона першою має можливість викупити іншу частку. Тобто вона першою являється тою, кому потрібно подати пропозицію. Це означає, що міська рада була першою в списку на викуп саме цього об'єкту, і реально 19-20-х вирішили викупити саме на сесії міської ради. Але ще невеличкий плюс, тому що з бюджету додаткових коштів взагалі ніяких не буде виділено на купівлю цього об'єкту, адже саме оце комунальне підприємство Вінницький фонд муніципальних інвестицій, вони вже мають обігові кошти на те, щоб його викупити. Тобто раніше вже колись там щось виділили, і це стало обіговими коштами. Так от, що сказав міський голова під час засідання міської ради? Багато-багато всього хорошого, але найголовніше, що таким чином спортивна Вінниця поповнить свою тренувальну базу, особливо в частині зимових видів спорту. Це фігурне катання та хокей. Тепер в нас відкриються ще муніципальні гуртки з фігурного катання та хокею. Завжди в дитинстві милувалася ось цими дівчатками чи хлопчиками, так, які вміли так гарно виконувати ось ці па, піруети, як вони називаються ці всі. Та Ін, з тебе такий воротар би був класний, я тобі серйозно кажу. Такий моцний, я вже тебе таке уявляю. Уявляєш, так? Така уявляю, стоїш така, цихось, знаєш, що це все така, все отікало, така, доброго ранку, це світанок. А ти що думаєш, я можу. Да, ти взагалі круто, тому Ін. Давай, записуйся. Я на фігурне катання буду робити піруети. Так, ось, а ти на хокей. А я буду захисником. О, ні, як ти кажеш. Не, воротар. Воротар – це дуже круто. Все. Визначилися. Рухаємося далі. Хороша новина. Хороша, насправді, новина. Тому що реально наші дітки, ми знаємо, що в комунальні підприємства або... Я хочу зараз не брехати, але знаю, що точно на бокс ходять безкоштовно. Ось, це 100%. Ні, бо я знімав про них хобі тайм. Є багато таких гуртків цікавих, тому, друзі, дізнавайтеся. Зараз сезон розпочнеться, 1 вересня. Потрібно свою дитину відправити на щось цікаве, аби вона розвивала свої навички, урізноманітнювала своє дозвілля, щоб не здавалося все їй таким одноманітним. Тож шукайте свій, ну і, звичайно, відправляйте дитину на щось цікаве. Да. День літа проходить, нагадаю, у нас проходить літо. Знаєш, прийде ще трошки часу, і ми навіть зірочки на небі не побачимо. Тому що буде постійно все затягнуто хмарами, величезна вологість. Я знаю, хто їх може побачити. Опадів дуже багато. Хто це може побачити, зірочки, якщо вони затягнуті хмарами? Марія Федорівна Левченко. Точно! Марія Федорівна Левченко може в будь-який день року подивитися на небо і розповісти вам, а що вас очікує в той чи інший день. В
День помаранчевого Марса – мої найкращі вітання. Розпочинається четверта фаза місяця, а значить день сьогодні несприятливий. Негативна енергетика панує у світі. Пограбування, злочини, конфліктні ситуації просто таки на порожньому місці. Так що не дарма кажуть, сьогодні мовчання – це золото. Навіть найкращий друг може сьогодні зробити підлість. Так що ніяких нових справ. Займаємося лише повсякденними. Сьогодні навіть можуть бути спроби самого з метою полякати своїх ближніх. Сьогодні день несприятливий для того, щоб відправитись по магазинам. Перенесемо на інший день, на завтра, наприклад. Ну і сьогодні також дуже добре закривати нерентабельні підприємства. І день сприятливий для розлучень. Потім можна буде знову одружитися на своїй, своєю парою. Сьогодні наші захисники – це топаз, берил, мінерал, який допомагає читати чужі думки. Дуже добре сьогодні іменинникам подарувати вазончик орхідею. Притягує позитивні енергії Всесвіту. Ми сьогодні згадуємо про те, що в 1995 році на навколоземну орбіту було виведено науково-експериментальний супутник «Січ-1». Також ми згадуємо про те, що в 1834 році німецький астроном Гардвіг відкрив третій по величині астероїд Юнону. Потім відкрив ще він декілька комет. Він також зробив каталог зірок за що і був увіковічений на карті Місяця. Є кратер, названий його іменем, і також мала планета носить ім'я Гардвіг. Цей день ми згадуємо про коняче свято, так зване. Тобто сьогодні потрібно потурбуватися про коників, не давати їм великого навантаження. Ну і сьогодні день пам'яті всесвітньо улюбленої принцеси Діани. Ну, а нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. Дякуємо, Марії Федорівні, за такий чудовий прогноз. Ми тепер будемо знати, як пройде сьогоднішній день. А далі хочу вас інформувати наступне. Ми дуже часто говоримо в нашій програмі про те, що ви маєте бути якось свідомими, маєте купувати речі і правильно їх споживати, так, надавати перевагу тим речам, які можуть переробитися, які не мають вмісту пластику, так, відмовитись від пакетиків, а більше перейти на екоторбинки. Так от, хочу поговорити про одяг, так? Це одна із тих проблем, яка зараз найбільше забруднює нашу планету. Адже він його досить багато, так, ми його щодень купуємо і потім викидаємо, а він засмічує нашу планету. Так от, друзі, є варіант, як розбавити ваш одяг, аби він виглядав красивіше і не приїдався так сильно. Якщо ви маєте, звичайно, там майку, футболку чи ось сорочку, яка на Жені ось. Просто так? Зробити майку з пакета майки? Ні, насправді ні. От вам просто надоїв ось цей такий звичайний вигляд. Що ти на мене дивишся? Надоїв звичайний вигляд. І дивишся на мене, ти подивись. Так. Тут ще нікого немає. Дивно було б, якби я розмовляла ось з уявним там. Да. Михайлом. Це було б прикольно. Михайло. А ти ще отак попрацюй з понеділка по п'ятницю на телебаченні, суботи, неділя на радіо, будеш говорити. Не заздрі мені. Що в мене, там в мене таке ж саме. Всі дні в тижні зайняті. Так от, до чого я веду? До того, що у нас є мінничанка, яку звати Наталія Степанюк, і вона розфарбовує одяг за допомогою екопринта, за допомогою листя. Каже, зараз екопринт – це тренд серед молоді. Рослинами можна не лише фарбувати тканину, а й робити на ній такі оригінальні досить візерунки. Екопринтом жінка займається протягом вже 3 років. Ось, уяви собі, розповідає щось травою, листям, розмальовує не лише одяг, а ще й створює блокноти, сумки, іграшки та картини. Додає, використовує листя з одних і тих самих же рослина, ось візерунки виходять постійно різними, за кольором, за формою. Каже, що це реально просто експериментуєш кожного разу. Щоб листя віддавало свій колір, так, я впевнена, що ви зацікавилися цим, розповім, що говорить пані Наталя. Його потрібно потримати на паровій бані від 40 хвилин до 4 годин, в залежності від того, як ви хочете, щоб був колір насиченіший чи менш насичений. Так? Для цього у дворі на мангалі Наталя розводить вогнище, на нього ставить каструлю і
на дерев'яних таких дощечках. І виходить парова баня, листя накладає на потрібний одяг, і ось візерунок просто витісняється, так, появляється на вашій, на ваших речах. Мискиня додає розфарбовувати рослинами, можна також папір, ну будь-що. Зокрема, робити вітальні листівки, а ще розмальовки на полотнах. Тобто, друзі, це реально креатив для вас, для ваших діток. Ви можете вільний час пробувати, я впевнена, що у вас вийде, і це буде дуже-дуже цікаво. Тобто, розбавити якусь свою річ, яка от вже трішечки вам піднадоїла, піднабридла, але шкода викинути, впевнена, що у вас таких є дуже багато. Шкода виконати, ну і не носиться. Що з нею робити? Можна зробити ось такий цікавий принт, і це буде потім цікаво його носити. Ну, або хоча б більше зараз настане такий час, да, який так. Вже не потрібно навіть буде зривати листя, воно само буде просто падати. Ось, так, тому що скоро осінь, я вже дивилася, ви знаєте, що дерева реально вже покриваються такою золотавим кольором, трішки підсихають, і вже видно, в повітрі літає смак осені, та я ще раз це скажу, що пахне осінь. Дуже добре, що в нас ще листя і не палять, тому що буває таке, що через якісь міста їдеш і відчуваєш, що це ось цей смог величезний, що, знаєш, там це так же, що один листя запалив, весь район потім потерпає. Ось, а в нас насправді такого немає, тому не паліть листя, а робіть екопринти. Отака ось порада, да? Так. 100% популярно, трендово, ну і звичайно цікаво. Якраз про відсотки хотів тільки що з тобою поговорити. Давай. Да. Давай поговоримо. А як ти думаєш, як правильно говорити, відсоток чи процент? Я думаю, що відсоток. Ти думаєш, що відсоток? Так, я думаю, але я можу помилятися. Ну давай я просто, щоб з тобою посперечатись, бо я люблю сперечатися, я скажу, що і так правильно. Да. А зараз ми дізнаємось це у мовному виклику. Вирок. Да. Мовний вирок. Давайте дивитися. Вітаю, друзі! Це «Мовний вирок» – рубрика для тих, хто любить, поважає, вивчає українську мову та вдосконалює й урізноманітнює свій словниковий запас. Чи є різниця в значенні слів «відсоток» і «процент»? Ні, немає. Вони передають однаковий зміст. Процент з італійської через німецьку перейшов у східнослов'янські мови, а відсоток – калькований вислів з латинізованого терміна, що буквально означає «за 100», «наріст від 100», звідси й «відсоток». Обома лексемами активно послугувались у Західній Україні в минулому сторіччі. За радянських часів відсоток вважали мало не націоналістичним словом і нещадно вилучали з текстів, а сьогодні майже не вживають процент, хоча це також крайність. Отже, ці слова – синоніми, тому обирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Іншомовне – процент чи наше питоме відсоток. Говорити українською престижно, трендово та стильно. Мова – це одна з найбільших цінностей нації, яку ми маємо плекати, розвивати, популяризувати. Тож ми ще неодноразово зустрінемось у наступних випусках. Ясно тобі? Все зрозуміло. Я переміг? 1-0? Продовжуємо далі. Друзі мої хороші, ви не уявляєте, зараз світ іде до якихось таких ось неймовірних харчових технологій. Я серйозно кажу. Оце, що, знаєш, є люди, які там раніше там вегани, вегетаріанці спочатку були, які просто не їли м'ясо. Потім вегани, які взагалі їдять тільки рослинну їжу. Потім там якихось фітаняшки, там ще щось смузі-пої. Фітаняшки їдять все, вони просто милі. Тобто, що, хто? Фітаняшки їдять все, просто, все, вони, просто милі. Вони просто милі. Симпатичні мають вони. Хорошо. Так от, друзі, мені здається, що незабаром люди почнуть просто переставати їсти взагалі будь-яку органічну їжу, а їсти тільки щось наукове. Як би ці люди називалися? Наукоїди. Ну, наприклад, якщо так. Тому що фінським вченим вдалося створити білок з повітря. Ого.
білок з повітря. Вони кажуть, що вже за десятиліття він зможе конкурувати із соєю. Білок виробили з ґрунтових бактерій, які живилися гідрогеном, виділеним із води за допомогою електрики. Тобто воду вставили 220, да, воно там почало щось робити, виділилось цей гідроген і запустили бактерії, які почали їх їсти, і вони почали виробляти білок. От така ось штука придумали. Ого. Ну от реально, ну от що їм не сидиться цим вченим? Таке вже роблять. Знаєш, ладно, там ще брали якихось там цих жаб, да? Жаб, то їх там вже щось там, пам'ятаєш, ми в школі ж коли вчили по біології, то їх там щось електрикою буцали. Ні, а тепер ні. А тепер ні, тепер почали вже все. Так зараз думають і про тварини, вже нащо над ними знущатися? Згоден. Над тваринами не можна знущатися. Людей вон 8 мільярдів. Експеримент над ними теж проводити не можна. Тварин зараз менше, ніж людей, я тобі скажу. Ось тому тварин треба берегти. Наголошується, що цей продукт, який виділили вчені, не має смаку. Саме так і планували. Саме так і планували. Адже вони планували створити нейтральну добавку до будь-яких продуктів. Її можна застосовувати як пальмову олію, додаючи в пироги морозиво, в печиво, макарони, локшину, соуси чи хліб можна додавати цю добавку. Винахідники кажуть, що за її з допомогою можна навіть буде вирощувати м'ясо чи рибу. Неї також можна готувати велику рогату худобу замість сої, для вирощування якої вирубують тропічні ліси. Ого. Ти уявляєш, все можна робити. Тобто воно з нейтральним смаком, це означає, додав туди ароматизатор, воно вже тобі полуниться. Ну, ти знаєш, мені все одно, я не довіряю ось таким продуктам, та, які винайдені в лабораторії. Мені більше подобається органічний вигляд, коли це, не знаю, коли це реальний продукт, біля якого працювали, який збирали, потім переробляли. Тобто я більше схильна до ось такої їжі, та, не вирощеній у лабораторії, у пробірках. От мені здається, що вона є більш нормальною, тому що ти не знаєш, як той білок буде споживати, та чи інше, як ти казав, це для тварин вони придумали їх, так? Ну, не тільки для тварин. Я думаю, що вони вже нормально ним харчуються. Ти бачила їх? Я ж там фотографії показував. Там хлопці реально сидять на білку, який виробляють за допомогою електроліза. Так, краще, я розповів, знаєте, як він... з'їсти його, і все, буде да, тобі нормальний білок. Я розповів, як він виробляється вже. Так от, вчені ці дійшли висновку, що створений мікроорганізмом білок у плані землекористування у кілька разів ефективніший за сою. Для його виробництва потрібно в 10 менше води, щоб виростити ту ж саму сою. Угу. Оце зараз у нас відкрили ринок землі, да? Всі почнуть вирощувати, да? А там виходить раз, а вже можна це в якійсь колбі виростити, це ж цю ж саму сою. Я думаю, що вона не буде така смачна. Вона не буде, 100% не буде така смачна, і все одно на землі завжди знайдеться, що вирощувати. Тому, в принципі, ти знаєш тут, як глянути на цю ситуацію. Так, друзі, ми вас не спонукаємо поки що їсти. Ми не раз не розповідали про штучне м'ясо, яке вже вирощують також на бактеріях. Принтер навіть сою вирощують, да. Угу. Принтер вже друкує їжу. Так, що далі? Що далі? Всього попереду. Я зараз думаю, кава в мене, вона справжня хоч? Думаю, вона що справжня. Знаю лише точно, що справжні наші новини, тому що наші колеги щодня для вас стараються, вишукують інформацію. Тож, друзі, дивимося просто зараз новини. Десятиметровий оберіг встановили у Подільському зоопарку. Інсталяція у вигляді потяга – це нова фотозона для відвідувачів звіринцю. Зібрали його з величезних солом'яних тюків, обшили мішковиною та розмалювали у патріотичній тематиці. В адміністрації Подільського зоопарку запевняють, потяг – оберіг та має надзвичайно позитивну енергетику. Тож запрошують малечу зробити із новою декорацією фото напередодні Дня знань. Пшениця росла в нас на території Вінницької області, ми її привезли тут, змонтували працівниками нашого зоопарку. Наші також працівники його розфарбували, зробили йому такий орнамент. Тут далеких давен завжди пшеничні колосся приносили тільки позитив. Я думаю, що і також і цей потяг буде нашим відвідувачам всім дарувати тільки приємні враження. На
Старт-Сіті в дії. На проспекті Космонавтів завершують роботу над мурал-артом «Космічні мрії». На стіні однієї з багатоповерхівок площею майже в 300 квадратних метрів зобразили астронавта, який тримає у руках планети сонячної системи, наче повітряні кульки. Згодом поруч з ними з'явиться ще й зображення великої ведмедиці. Мурал створили в рамках проєкту «Він Арт-Сіті». Загалом до Дня міста у Вінниці створять 5 нових стінописів на 4 будівлях та завершать 3D-малюнок на Європейській площі. Проєкт присвячено святкуванню Дня міста Вінниця, і тому тематично всі малюнки вони присвячуються Вінниці. Ну, в різних контекстах це такий посил миру, щастя, добра саме місту Вінниця. Співпраця влади та підприємців. Міський голова Сергій Моргунов зустрівся з рестораторами та готельєрами, аби обговорити питання, пов'язані з викликами пандемії COVID-19. Зокрема, як діяти в умовах нової хвилі коронавірусу та як вберегтися від чергового локдауну. Адже за час коронакризи готельно-ресторанний бізнес постраждав чи не найбільше. Підприємцям доводилося закривати свої заклади або ж адаптовуватися до нових реалій життя. Я думаю, що ми всі пам'ятаємо, коли в нас було 2 локдауни. Я думаю, що всі пам'ятають, як ми останній період квітень місяць дуже переживали, щоб не попали в червону зону. Але для того, щоб ми достойно цей період пройшли, нам треба всім згуртуватися. В цивілізованому світі доказано вже не один раз, що тільки вакцинація спасає від епідемії. Підприємці вважають, потрібно охопити щепленнями щонайменше 80% персоналу. Зі свого боку, міська рада готова підтримати процес організаційно. Є змога залучити мобільні бригади з імунізації. Стати прикладом для інших – це одне із пріоритетних завдань рестораторів та готельєрів. На мою думку, це дуже важливо, тим більше по досвіду європейських країн. Це взагалі зрозуміло, що це буде обов'язковою нормою, і це, напевно, правильно, тому що це дасть змогу нам працювати, це дасть змогу гостям відвідувати наші заклади і дасть змогу працювати персоналу. З вами ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Вітаю вас! Цими днями, а саме 27 серпня о 18:04 по вулиці Соборна трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі водія і пішохода. Водій автомобіля Nissan Leaf чорного кольору не врахував дорожньої обстановки та не надав перевагу у русі хлопчику, що перебігав дорогу на нерегульованому пішохідному переходу, наслідок чого здійснив на нього наїзд. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції, карета швидкої медичної допомоги та слідчий по ДТП. За даними патрульної поліції, на водія було складено адміністративний матеріал за частиною 1 статті 122 – ненадання переваги у русі пішоходам на нерегульованих пішохідних переходах. Аби уникнути подібних ситуацій, ми закликаємо усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися відповідних правил, бути уважними та обережними до інших, тим більше до пішоходів. Також звертаємося до батьків. Неодноразово та постійно нагадуйте своїм дітлахам про безпеку під час перетину дороги та загалом про наслідки нехтування правилами дорожнього руху. Таким чином ви будете впевнені в безпеці своєї дитини. Також о 19:37 камери відеонагляду ситуаційного центру зафільмували момент аварії на перехресті вулиці Немирівське шосе та вулиці Незалежності. Водій автомобіля Audi, виконуючи маневр розвороту, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автівці Deo Lanos. Внаслідок зіткнення автівки отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 28 серпня о 9:43 ранку камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Пирогова поблизу ринку «Урожай». Водій автомобіля Audi чорного кольору не дотримався безпечної бокової дистанції, у результаті чого здійснив наїзд на припаркований автомобіль марки Toyota Camry. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича Audi протокол
за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилася о 13:36 на перетині вулиць Хмельницького та Барського шосе. За даними патрульної поліції, водій автомобіля МАН білого кольору при перестроюванні не надав перевагу у русі автомобілю БМВ білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія МАНу протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Того ж дня о 21:40 камери відеонагляду зафіксували автопригоду по вулиці Келецька. Водій автомобіля Ford Mustang білого кольору, виконуючи маневр повороту, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на магазин, який знаходиться на зупинці проспект Юності. Від удару автівка та вітрина магазину отримали пошкодження. На зупинці швидко почав збиратися натовп людей та телефонувати за номером 102. До місця події прибуло одразу декілька екіпажів патрульної поліції. На щастя, постраждалих внаслідок інциденту немає. Правоохоронці склали відносно керманича автівки Ford Mustang адміністративний протокол за статтею 124 – порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. 28 серпня близько опів на 12 ночі до одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Пирогова. За даними Національної поліції, у Вінницькій області 17-річний водій автомобіля Range Rover допустив наїзд на 43-річну жінку, яка у невстановленому місці вибігла на проїжджу частину дороги. Від отриманих ушкоджень потерпіла загинула на місці події. Неповнолітній водій прийшов освідування на стан сп'яніння у медичному закладі. Він тверезий. Позашляховик належить його батькові. Поліцією розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає до 8 років позбавлення волі. Призначено проведення ряду експертиз, за висновками яких будуть встановлені остаточні обставини та причини аварії. Це всі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. В нас сьогодні не тільки неймовірно цікавий ефір, який присвячений їжі, тому що сьогодні останній день, коли можна поїсти на свіжому повітрі, вважається так, останній, на одному святі. Крайній день тобто, в цьому місяці, так. Просто останній день літа був придуманий як жартівливе свято, що це день їжі на свіжому повітрі. Тобто саме сьогодні, незважаючи ні на що, потрібно провести літо і реально поїсти на свіжому повітрі. А пам'ятаєш, ми в дитинстві їли пісок. Пам'ятаю. Мене сестра кормила котлетами. З піску? Казала, дуже добрі, бери їж. Ні, так, да, це точно, смачно було. Ми всі пробували пісок, тому що сидиш в пісочнику, в пісочниці, і вже дитина, яка їла пісок, вона знає, що вона так собі, і вона така каже, дуже спробуй смачно, спробуй смачно. І ми їли. Сьогодні ми це можемо зробити. Одночасно об'єднати два свята, адже до нас завітає майстриня із пісочної анімації Світлана Мелобенська. Не будемо, я так пожартував, звісно, що ми будемо їсти пісок. Однак, якщо вона щось ні, з нього це жарт. Смачненьке намалює. Так, намалює, вона багато нам цікавого. Нагадаємо, що пані Світлана вкотре, вдруге вже ось зробила рекорд України по швидкому написанню малюнків до Дня Незалежності. 30 діток малювали 30 цікавих казкових персонажів. І все це вони зробили за 2 години, 2 хвилини. І це був рекорд України. І перше таке відбулося у всій Україні. Тобто поговоримо трішки про це, наскільки складно чи легко виконувати ось такі красиві малюнки дитячі казкові з піска, так, який матеріал
потрібно використовувати, як швидко можна навчитися. Про це все вона розповість, але згодом. Далі я хочу теж поговорити трішки про науку, тому що знаємо, що вона розвивається все швидше і швидше. І ось чудосія, я вам хочу сказати, тому що нещодавно дослідники дослідили голос нашого кобзаря. Тараса Григоровича Шевченка. А як вони дослідили? Уяви собі, це були, каже, що в цьому проєкті була це дуже велика клопітка праця. Я зараз тобі розкажу, скільки людей над цим всім працювало, аби ось вивести цей голос. Так от, дивися, сам проєкт в агенції Тасабаско. Саме ось вони організували цей проєкт разом із Національним музеєм Тараса Шевченка. І ще була одна компанія Wanted, брала у цьому участь. Як пояснюють вони, це перший взагалі фонограф, так, для запису та відтворення звуку винайшли аж 1877 році. Так. Але ж через 16 років після смерті Тараса Шевченка, тобто Тарас Шевченко помер, і вже аж через 16 років винайшли саме фонограф. І не змогли так ніяк записати нічого, якби для того, аби саме знайти голос нашого Тараса Григоровича. Так, так от, над проєктом протягом майже року працювало понад 150 людей. Серед них, друзі, були різні спеціалісти, програмісти, дизайнери, історики, всі ті, хто досліджували Шевченка. Як вдалося реалізувати задумане, так? Я вам зараз розповім. Мені цікаво, якщо не записаний був голос. Так, для проєкту використали точні антропометричні дані, встановлені завдяки ось посмертній масті поета. Втім, як пояснили в агенціях, так, окрім фізіології, голос залежить від багатьох різних факторів. Мається на увазі про звички, спосіб життя, навіть якісь певні хвороби, які ви перехворіли, вони теж впливають на ваш голос. Після цього всю отриману інформацію розподілили за ступенем важливості. Так, водночас спеціалісти створювали 3D-моделі голови письменника. Далі знайшли 108 людей, які максимально відповідали саме ось виявленим параметрам. І рейтинг кандидатів формували, незважаючи на зовнішність, зріст, статуру, регіон, особливості здоров'я і всі ці моменти. Ось бачиш, 180 людей. Формування фінального рейтингу, так, за допомогою спеціальних алгоритмів, команда, яка працювала над проєктом, змогла визначити рівень схожості кожного кандидата із Шевченком. Тобто вони підбирали максимально схожого. І модель, яку вони створили, скоротила вибірку до 26 кандидатів. Ось так. Більше на нього схожого. І на основі досліджень про наявність чіткої такої кореляції між тілом, рисами обличчя, голосом, так, обрали 3 найбільш презентованих таких кандидата, які схожі реально на Шевченка, які могли б, ну, тобто це вони припустили, як би міг говорити Шевченко. Є відео маленьке, коротеньке, давай почуємо. Давай. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте. Уяви собі, так? Тобто вони припускають, що саме ось так міг би говорити Тарас Григорович Шевченко. Але нагадаю, друзі, що 26 було кандидатів, так? І перед цим було ще 180. І вже зараз в інтернеті є ось вірші, начитані з цим саме синтетичним голосом. Це вперше в історії, це взагалі ноу-хау, наука відтворює голос саме поетів і письменників. Уяви собі, що мені здається, коли я була в якому там 4-му чи 6-му класі, коли ми вивчали Тараса Григоровича Шевченка, так, і ось саме цей вірш «Сини мої», так, мені здається, що мені було б цікавіше послухати ось таку 3D-модель, так, і запам'ятати інтонацію, як правильно читається все ж таки цей вірш, бо мені здається, що для молодших класів він реально складний, ну, важкий, правда. Ти не розумієш текст, не розумієш, як його потрібно правильно зачитати. Мені здається, що з такою моделлю це буде набагато легше для наших юних школярів, учнів. Ну, мені здається, що це буде круто. Тобто це така, знаєш, доповнення матеріалу. Я не знаю просто, чи це правда, що може таке бути, що людина, якщо вона виглядає так, то це означає, що так в неї схожий буде голос. Ну, вони ж не кажуть, що це 100% так говорить Шевченко. Вони кажуть, що вони припустили. Тобто подивилися на його так саме риси обличчя, на фізіологію, трішки почитали про нього, припустили, як це могло бути. От вони підібрали того кандидата, який вважається, на їхню думку, був супер схожий на Шевченка. Супер схожий, але не точно 100%. Ось так. Ну, добре, хорошо, хай буде. Важко сперечатися з науковцями, звісно ж. Вони збираються там щороку, сперечаються одне з одним. Тому, якщо я туди увірвусь, в цю наукову конференцію, навряд чи я комусь щось доведу. Їм там буде жарко, їх в піт вкине, їм буде жарко, тому що вони будуть... Я як
А що, я веду конференції? Ні, так молодець, я маю на увазі, що ти їм задасиш скільки питань, що вони не будуть знати, що на них відповісти. Почемучка такий прийшов, так? Добре, продовжуємо далі. На концерт Шевченка ми, на жаль, вже ніколи не сходимо. Ось, а хоча вони можуть ж начитати ж цей голос і просто зробити... Синтезувати, так, все зробити. Так, зробити такого електронного голографічного Шевченка, який буде говорити. Чому все попереду? О, бачиш, це наступний такий проєкт для цих вчених. Ну, а куди піти і на що подивитися, на живих вже людей, про це краще розповість Тетяна Каска. Усім привіт! У будні не варто нудьгувати. У Вінниці проходить багато культурних заходів, які варто відвідати. І про це зараз я вам розповім. У Вінницькому експоцентрі з 31 серпня по 3 вересня пройде міжрегіональна універсальна виставка «Ярмарок. Модний вернісаж». Там будуть представлені авторські колекції, аксесуари та прикраси, трикотажні вироби, повсякденний одяг, білизна, корсетні вироби, взуття та багато чого іншого. Доступні ціни та чудова якість. З пустими руками ви точно не покинете цю виставку. Працюватиме щоденно з 10 до 18.00. 31 серпня до 5 вересня Вінницька філармонія запрошує на 18-й міжнародний фестиваль імені Чайковського та фон Мек. Склад учасників – всі зірки української академічної сцени. Три потужних симфонічних оркестри, квартет баяністів-віртуозів, кращі творчі сили філармонії та спеціально запрошені зірки світової опери. У заключний день фестивалю в Браїлові на вас чекає незабутнє open-air дійство «Чайковський Music Day». Хедлайнер – балет «Лебедине озеро». Неймовірний бонус для глядачів – можливість придбати мультиквиток на 5 концертів фестивалю в залі філармонії за супервигідною ціною. Всього 400 гривень. Та як подарунок – місце безкоштовному трансфері в обидві сторони на «Чайковський Music Day» і перебування на усіх заходах, що відбуватимуться на території садиби фон Меків в Браїлові. Вартість квитків на окремі фестивальні дні у філармонії від 100 до 200 гривень. Вхід на Чайковський Music Day у Браїлові вільний. До 100-річчя курсування маршрутом першого трамвая у Вінниці відкрито музейний комплекс, де представлені трамваї різних часів у натуральну величину. Він розташувався на території трамвайного парку і складається з музейного павільйону та майданчика для стоянки історичних вагонів. В музеї зібрана інформація різних періодів – від початку будівництва трамвайних колій до сьогодення. Окрім транспорту, в музеї можна познайомитись із розвитком ремонтної бази та різними історичними знахідками, пов'язаними з роботою підприємства в різні часи. У музей можна завітати протягом тижня з 8 до 18.00 за попереднім замовленням. Вартість екскурсії – 100 гривень, одна група. 25-й міжнародний джазовий фестиваль «Вінниця Джаз Фест» святкує срібний ювілей та запрошує всіх шанувальників джазу у незабутній джазовий порт. Новаторська концепція, виняткові проекти і ексклюзивні концерти кращих джазменів України та світу. З 1 по 3 жовтня на ювілейному «Вінниця Джаз Фест 2021», що пройде за підтримки Українського культурного фонду, Державного агентства розвитку туризму і за особистого сприяння Вінницького міського голови Сергія Моргунова, враження будуть надзвичайні. Вперше за 25 років проведення концерти фестивалю пройдуть на території знакового і символічного місця, що поєднує Вінницю зі всім світом – у Вінницькому аеропорту. Готуйте серця до фантастичних емоцій. Початок о 19.00. Вхід від 70 гривень. Цікаво проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Головне – дотримуйтесь протиепідемічних правил. Побачимось! Так,
Так, ну що ж, ми повернулися до вас. Ви тепер знаєте, як провести свій вівторок, щоб було цікаво, насичено. І, зокрема, що ми хочемо вам ще розповісти, що сьогодні в календарі День сухофруктів, і ми хотіли б приготувати разом з вами, поділитися таким гарним, хорошим рецептом, як в домашніх умовах з легкістю можна приготувати ПП-цукерочки. Ми щоразу говоримо... ПП – це приватний підприємець? Ні, це типу... Дивись, я як цей, Термінатор. Термінатор молодець. I'll be back. Добре, друзі, ми щоразу говоримо про користь сухофруктів, користь горіхів. Ви вже все це знаєте, на пам'ять завчили, тому це говорити не будемо, ви самі знаєте. Що нам потрібно для наших цукерок? Нам потрібно горіхи, ось, будь ласочка, грецький горіх, жарений. Де? Ні, ось так. А чого це він грецький, якщо він український? Ну, український, добре, хай буде український смажений горіх. Нам потрібні фініки, потрібно нам, я взяла сушену клюкву і взяла родзинки. Все, що нам потрібно, це все гарненько зблендерити, а потім обмішати дуже гарно ось в нашому, в нашій кокосовій стружці. Кокосовій стружці. Кокосова так, стружка. У нас горіхи, фініки, це червоне, я забув, як воно називається? Клюква в'ялена. Клюква. Так. Це якщо ви хочете, щоб воно було солоденьким, так мало такий гарний смачний і колір, і смак, додавайте сушену клюкву, ну і звичайно фініки. Фініки тут вони будуть дуже солодкі, тому багато їх кидати не бажано, тому що вони додадуть вам трішечки цукру, і воно теж буде вважатися трішки такою калорійною стравою. Тому їх додавайте трішки менше. Жень, я тобі прошу тебе робити це. Що ми перше зробимо? Ми блендеруємо наші горішки. Горіхи. Так. Зараз буде трошки голосно, друзі. Шуми. І... Дай нам звук. Тільки так дивись, щоб ми не повинні. Не пускайте його на кухню, бо горіхи будуть всюди. Так. Дивіться, як гарно все виходить. Гарно. Так, гарно. Молодець. Я вже можу це їсти. Вже можеш їсти? Так. Є? Так. Готово? Давай ще щось. Даю. Давай. Оце все? Оце. Давай. Дивись обережно, посип. Інгредієнти. Візьми ложечку і вишкрибай. Не треба. Не треба? Добре, давай. Додаємо фініки відразу ж сюди. Скільки? Всі фініки? Так, і ось. А воно зможе переблендеритися? Звичайно, зможе. Ти пробувала це робити вже? Так, родзинки, клюкву, додаємо все гарненько. Так. Давай трішки його перемішаємо. Ні, не треба, в мене блендер. Так, дивись, і тепер потрібно все гарно його переблендерувати теж, до однорідної маси. Давай попробуємо. Давай, спробуй. Я не знаю, а якщо не вийде? Давай. Так. Старайтеся, воно трішки буде таке липке, тому що фінік... Якщо ми просто спалимо блендер? Ні. Так, Женечка, ти займаєшся роботою. Я буду розповідати нашим глядачам про консистенцію. Про консистенцію. Дуже добре. Потрібно відблендерувати, тому що фінік дасть такий, свою віддасть таку клей. Клейкоподібну свою таку речовину, і за допомогою цього воно все гарненько змішається. Водички ми не додаємо для того, щоб їх було, можна було гарно сформувати. Ви потім побачите, що це ми зробимо такі пульки. Ти почекай, воно вже не блендериться. Воно просто залипло тут, і все. Залипло, то Я зараз попробую. Ти ж не просто тримаєш блендер в руках, потрібно ще щось робити. Ти ж будеш зараз куштувати ці цукерки. Треба прикласти трішки зусиль для цього. Так фініки поїв і горіхи. Ні, так не діє. Поки... Так от, друзі, ці цукерки будуть дуже класні. Ви зможете їх взяти на перекус, або дітям в школу навіть зробити. Це буде дуже... Ти не поспішай, це я їх роблю. Цукерки будуть дуже класні. Ін, ти давай, говори по факту, не кажи гоп, да? Цукерки, в мене тут розкидався. До мене тут калапуць виходить, почекай. Ну не хоче. Женя, хазяйка так? Зараз... Ні, хазяй і так собі. Я, до речі, хотів собі вже новий блендер. Новий блендер? З новою чашою, так. Да, то... От і купиш. Якраз оце, так. Да. От якраз. Ну дай, подивлюся, що там. Я на півшляху до нового блендера. І так гарно втискає. Він потрібно гарно втиснути, аби розім'яти все. Ну що, виходить, ні? Ну, Жень. У мене вже одна вийшла, ось. Так, віддай. Віддай, бо я не можу на це просто спокійно дивитися. Давай, хорошо. Віддай чашу. Думав, що я куплю собі новий блендер, а ні, Інна мені купить новий блендер. Не поспішай з висновками, все буде добре. Добре, все буде добре. Давай я поки що щось порозказую. Значить, ці цукерки дуже корисні, вони без цукру. Що там ще розповідати? Я насправді колись я ходив в зал,
Так. Ну, я там, типа, не прибрав, я там займався. І от мені мій тренер сказав от такі ось штуки робити, тому що вони без цукру, всі ці сухофрукти, вони дуже швидко освоюються. Тобто реально після тренування зразу з'їв таку ліпьоху, ось цукерку таку, і все. І все, так? Так, да, я називаю її заліпучка, оце, що ми зараз робимо. Ні, це справжні батончики, друзі. Ви колись такі купуєте в супермаркетах, звичайні батончики, які додають тільки туди вівсянку. Тільки наші будуть смачніше. Вівсянку тільки трішки додаєте і все. А, да, він, воно трішки так справді загаляє. Я тобі ж говорив. Давай, давай, давай. Так, добре, друзі, ми ладно, поки будемо хорошо, давай, ні, почекай, давай вже зліпимо то, що є. Зліпимо то, що є. Ми вже це почали, на півсправі кидати не будемо. Давай. Добре, давай дістанемо. Ліпи цукерку. Подай мені, будь ласка, вон тарілку під тарілочку, так. Так, будемо зараз тобою формувати наші цукерки. Коротше, я думаю, друзі, що треба додати трошечки меду. Тому що має бути якась, ну, не рідина, а щось таке, що може розбавити оцю нашу заліпуху. Нічого ти не розумієш, не потрібно нічого додавати. Підразу. Ось. Тобто вже якби, в нас вже якби... Так, береш, формуєш цього всього кульку маленького таку. Да, можна оце ось. А, я ж для себе роблю. Так, формуй кульку. Так. Так. Ні, ну воно перебито трошки. Воно перебито трішки, так. Да, просто нам треба більш потужніший блендер, як виявляється. Такий промисловий. У кожного ж є промисловий блендер. Так, оце давай, кулька в мене є. Штучку. Або вона нам не заважала. Так. Так. Давай, тепер її. Обмішуємо її в кокосовій стружці. Кокосовій стружці. Буде дуже так, ароматно. Так, я зараз покажу, як це воно це відбувається. Так. Давай ще. Клади сюди. Ще кокосові стружці. Ще, давай ще роби кульки. Ага. До речі, блендер достатньо потужний. Знаєш, скільки там написано? Так, готуємо. 600 В. Ну пахне ж смачно. Пахне, ну, вигляд смачно. Трішки не такий, та, друзі. Та але все там ж... воно класно. Ну. Воно багато чого переблендерило. Так, давай. Так, друзі, поки ми готуємо, і Женя буде ось куштувати цукерочку, давай, подивитися новини, ну, а ми після новин поділимося з вами, чи вдалося нам, чи вони смачні. Тож покажем, давайте дивитися покажем. Новини. У Вінниці презентували оновлену сучасну версію товариства сприяння обороні. Молодь тут навчатимуть рятувати поранених, захищатись від нападника, розрізняти вибухівку, влучно стріляти, водити автомобіль і понад усе любити свою батьківщину. Керує організацією Віталій Баранов, комбат легендарного 90-го аеромобільного батальйону. В січні 14-го він вивів хлопців з терміналу Донецького аеропорту. За ці часи незалежності, за 30 років, вони були якось переформатовані і більш відносились до комерції, а сприяти обороні було дуже маленький процент сприяння обороні. Тому для того, щоб змінити це відношення, ми хочемо на сьогоднішній день поміняти відношення як самого, як всередині товариства сприяння обороні України, так і ззовні до самого товариства. У центрі проводитимуть тренінги, семінари, а за його межами діти та молодь братимуть участь у квестах, конкурсах та тематичних екскурсіях. Свій досвід майбутнім захисникам передаватимуть ветерани. В армії людина, якщо не має досвіду, там 30-40% вони наносять травми самі собі. Тобто перезарядка, магазин не відсидів, там патрон з патронника не витащив. Тобто, ну, тобто це треба вже знати до того, як ти йдеш в армію. Пользування, ну, гранати, вибухові пристрої, СВП. Сучасні, комфортні та двоповерхові. Вихованцям єдиного у Вінниці будинку сімейного типу подарували два нових ліжка. Окрім спального місця, у кожен комплект входить парта та невеличка шафа. Обновили дитячі меблі, що вже потребували заміни коштом міської ради. Нині в будинку сімейного типу проживає шестеро підопічних та двоє власних дітей подружжя Крищук. Шафами і де можна було для них робити уроки. Так само це важливо, щоб дитина мала своє місце, вони собі знають, і шафа в нього зразу є, і місце робоче. Слава Богу, дуже вдячні, да, за допомогу, за будь-яку допомогу ми завжди вдячні. Це просто новіші моделі, там всякі таке, а там трохи вже було не таке ліжко, як це. Я чекаю з нетерпінням, щоб вже лягти на нього і навіть спати вже.
Будинок сімейного типу функціонує вже 3 роки. Соціальні служби міста у цьому домі часті гості навідуються як на родинні свята, так і в будні, і щоразу з подарунками. В цьому році було вирішено, що вкрай необхідно придбати для дитячого будинку сімейного типу саме ліжка, оскільки кількість дітей в дитячому будинку збільшилася. Через то батьки-вихователі визначили, що саме таку конструкцію дитячого ліжка вони хочуть. Кожне ліжко вартістю близько 9 тисяч. З вами ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Вітаю вас! Цими днями, а саме 27 серпня о 18:04 по вулиці Соборна трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі водія і пішохода. Водій автомобіля Nissan Leaf чорного кольору не врахував дорожньої обстановки та не надав перевагу у русі хлопчику, що перебігав дорогу на нерегульованому пішохідному переходу, внаслідок чого здійснив на нього наїзд. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції, карета швидкої медичної допомоги та слідчий по ДТП. За даними патрульної поліції, на водія було складено адміністративний матеріал за частиною 1 статті 122 – ненадання переваги у русі пішоходам на нерегульованих пішохідних переходах. Аби уникнути подібних ситуацій, ми закликаємо усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися відповідних правил, бути уважними та обережними до інших, тим більше до пішоходів. Також звертаємося до батьків. Неодноразово та постійно нагадуйте своїм дітлахам про безпеку під час перетину дороги та загалом про наслідки нехтування правилами дорожнього руху. Таким чином ви будете впевнені в безпеці своєї дитини. Також о 19:37 камери відеонагляду ситуаційного центру зафільмували момент аварії на перехресті вулиці Немирівське шосе та вулиці Незалежності. Водій автомобіля Audi, виконуючи маневр розвороту, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автівці Deo Lanos. Внаслідок зіткнення автівки отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 28 серпня о 9:43 ранку камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Пирогова поблизу ринку «Урожай». Водій автомобіля Audi чорного кольору не дотримався безпечної бокової дистанції, у результаті чого здійснив наїзд на припаркований автомобіль марки Toyota Camry. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича Audi протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилася о 13:36 на перетині вулиць Хмельницького та Барського шосе. За даними патрульної поліції, водій автомобіля МАН білого кольору при перестроюванні не надав перевагу у русі автомобілю BMW білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія МАНу протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Того ж дня о 21:40 камери відеонагляду зафіксували автопригоду по вулиці Келецька. Водій автомобіля Ford Mustang білого кольору, виконуючи маневр повороту, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на магазин, який знаходиться на зупинці «Проспект Юності». Від удару автівка та вітрина магазину отримали пошкодження. На зупинці швидко почав збиратися натовп людей та телефонувати за номером 102. До місця події прибуло одразу декілька екіпажів патрульної поліції. На щастя, постраждалих внаслідок інциденту немає. Правоохоронці склали відносно керманича автівки Ford Mustang адміністративний протокол за статтею 124 – порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. 28 серпня близько о пів на 12 ночі до одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Пирогова.
За даними Національної поліції, у Вінницькій області 17-річний водій автомобіля Land Rover допустив наїзд на 43-річну жінку, яка у невстановленому місці вибігла на проїжджу частину дороги. Від отриманих ушкоджень потерпіла загинула на місці події. Неповнолітній водій прийшов освідування на стан сп'яніння у медичному закладі. Він тверезий. Позашляховик належить його батькові. Поліцію розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає до 8 років позбавлення волі. Призначено проведення ряду експертиз, за висновками яких будуть встановлені остаточні обставини та причини аварії. Це всі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Так, друзі, як і обіцяли, до нас вже завітала наша гостя, рекордсменка, так у нас у студії, Світлана Малевенська, майстриня із пісочної анімації. Доброго ранку вам. Здравствуйте. От бачите, вже за буквально за секундочку Світланка для нас намалювала наш логотип, написала наш самий телеканал, як називається, дуже красиво, дуже швидко. Розпитаємо, як ви це робите, що це за магія така. Трішки згодом, а поки подивимося на вас маленьке, коротеньке досі. Світлана Малубенська – майстриня із пісочної анімації. За фахом – вчитель початкових класів та музики. З 2012 року вирішила своє хобі перетворити на роботу. Тож вже майже 10 років розвиває та популяризує пісочне мистецтво в Україні. Двічі встановлювала рекорд України по відтворенню картин за допомогою піску в реальному часі. Займається створенням авторських ляльок, у вільний час пише казки. Одружена, виховує 3 синів. Життєве кредо формує справжніх чарівників та відкриває таланти кожної дитини. Так. Да, бачила Світлана, що якщо це додати там ще букву С і Ілан, буде замість Віта Світлана. Класно. Да, тобто реально Світлана і Віта – це одне ціле. 100%. Да, отак от я вирішив. Світлана, дивіться, хочемо поговорити про ваш творчий шлях. Так? Ми знаємо, що нещодавно ви поставили рекорд, 2-й рекорд. Так, насправді це дуже класно, слухайте, вже майже 10 років ви вже працюєте саме з піском. Розкажіть нам, будь ласка, де береться натхнення, де береться ваші ось ці гарні емоції і, звичайно, як відтворюються картини саме? Піску. Ну, шлях до піску був трішки довгий, тому що розпочинала я з авторської ляльки, з написання казок для дітей, це поєднувалося у мене, і лялька, і казка поєднувалися. Чому? Тому що це були ті ж самі історії про тих героїв, про яких я писала, а потім їх відтворювала в реальне життя. Але колись дуже-дуже давно, ще за часів, коли Ксенія Симонова «Україна має талант» відкрила для України взагалі пісочне мистецтво, тому що це мистецтво не нове, але українці про нього зовсім нічого не знали. Ось. І для мене це вразило дуже, але на той час я просто це переглядала і тільки дивувалася, будемо так говорити. І свого часу, коли вже я почала працювати з дітками, творити, ми викладали з камінців різні фігурки, це були і палаци, і будиночки, і в малюнках використовували теж камінчики. І якось так помаленьку, і шлях прийшов від камінців, це якось логічно, від камінців перейти до піску. Да, до пісочку, так. Так, ось. І познайомилася я з пісочною анімацією, це був 2013 рік. І чесно вам скажу, от я подивилася, там в Ютубі знайшла багато відео, знайшла багато людей, які працюють в цьому напрямку. І мені здавалось, людина, яка вміє малювати, завтра! Давайте стіл, давайте пісок завтра. Все зробимо, так? Да? Так, ось. І стіл мені подарував чоловік. Це була виписка з роддому. Що кому дарують? Мені подарували стіл. Тобто і це був не полинальний столик? Ні, це був стіл для пісочної анімації і пісок. І коли я приїхала додому, і чоловік такий, будь ласка, тварі! Ось. Але, на жаль, це не так все просто. І ручки треба виставляти. І треба багато чого вміти і знати про пісок, тому
що пісок – це незвичайний матеріал для творчості, має свої секрети, має свої такі закавики, да, тонкощі. Чому? Тому що ну, до всього треба призвичаїтися, як до акварелі, як до графічних, до олівців, до сажі, чи до фарб, та, до пластиліну, до всього треба знайти підхід і вміти ним користуватися. Ну, вже 10 років ви ним користуєтеся. І вже легко, я можу будь-яким матеріалом малювати. Єдине, чим не можна малювати, чомусь всі думають, що сипуча анімація, можна використовувати будь-який пісок. Да? Не тільки пісок, будь-які інгредієнти, чим там який сіль, сипеться. Там цукор, так, да, так. Там перець. Але, є одне але, так. Цукор прилипає до рук, мука не розсипається взагалі, не розсипається, вона стає комочками, содою теж складно малювати, какао не малює взагалі, від слова взагалі, тому що в ньому є жири, і вони одразу ж починають взаємодіяти з руками, одразу, ну, ти зразу тільки все. Доторкаєшся до нього і все. Тому не всім можна малювати, саме краще малювати піском, різним. Це може бути кварцевий пісок, єдине табу, яким піском не можна малювати, це кар'єрним піском, тому що в нього дуже багато глини. От. І він взагалі не можна малювати. Так. Так, ну ми зрозуміли саме ось так, саме з матеріалом яким, так? Так. Розкажіть нам, будь ласка. Це ось, як ви це придумали, рекорд України це ставити з піску? Як оце ось? Так, давай гарно поставимо питання. До Дня Незалежності. Да, до Дня Незалежності. Так. Намалювали 30 красивих казкових малюнків, так, мається на увазі про нашу Україну. Такий у вас прийшов, як то хронографія така, від давнини до сьогодні, так? Дітки відтворювали ну, і відомих вінничан, і старі якісь міфологічні так саме речі. Скажіть, будь ласка, як виникла така взагалі ідея, і як вам було, наскільки це було складно для діток, чи навпаки легко, як довго вони тренувалися, як відбувався взагалі весь цей процес? До другого рекорду ми готувалися 6 місяців. Ідея прийшла через 10 днів після першого рекорду. От коли ми були в Аді... Ми сидимо спокійно, да. Коли ми були в Аді Миколаївні, ну, взагалі щось десь щось надихає тебе, да? Так. І ти так, от все, це рекорд. І ось ми були на творчому вечорі в Аді Миколаївні Роговцевої, вона була у Вінниці, і я сказала, у мене вже є рекорд. Все, я знаю, що ми будемо робити. Перший рекорд ми встановлювали на швидкість, і ми малювали дуже швидко. 20 хвилин, так? Ми намалювали за 16 хвилин 46 секунд. Кожна дитина працювала не більше хвилини. 55 секунд працювала пара дітей. Чому пара? Тому що вдвох швидше можна зробити ілюстрацію і зробити ну, наповнення, да? Щоб воно мало гарний вигляд. Ось тому дітки працювали в парах. В цей раз, коли ми встановлювали рекорд, це було зовсім навпаки. Все було дуже довго, не на швидкість, як я їм казала, а на красу. От на красу малюйте. Ось, і кожен з них готував свою історичну якусь, чи не історичну, чи історичну побутову, чи краєзнавчу історію. Це, потрібно було прописати сценарій, потрібно було розробити, ну, ти маєш розповісти, про що ти будеш малювати. От дітки мені спочатку розповіли, потім описали, потім довго тренувались, потім, ну, це кіно, я це дуже, так, дуже довгий процес, але він того вартий. Ну, тому що бачили, коли на сцені відтворюється, і ти просто на одному подихові дивишся, як вони працюють, і думаєш, навіть я вже так не можу. Тому що вони кожен відпрацював свій номер до ідеалу, і чесно скажу, вони задоволені, що вже на силу встановили рекорд, тому що вже малювати це їм ну, не хочеться, хочеться вже щось інше. Шість місяців вони працювали фактично одну і ту саму картину. Ви розумієте, да? Ага. Ви розумієте, коли приходиш і вони розуміють, що ну, без цього ніяк, і тобі треба тільки працювати над тим, щоб було чітко. Тут не тільки, тут треба ще й актори. Ти ще маєш бути актором, донести до людей, навчити їх дивитися пісочну анімацію в залі. І ми це зробили. Чому? Тому що в нас виникли під час підготовки до рекорду, виникли нові якісь там
такі таємні знаки, які ми даємо в зал людям. І ось коли діти піднімають руки, вони вже знають, що треба аплодувати. Ага. Коли на небі з'являються зірочки, то тут мають бути бурхливі оплески. І це ми все проговорили з глядачами до рекорду. І дітям було дуже легко працювати. Вони, ну, вони не очікували, що от їхній кожен жест, вони тільки руку піднімають, а зал реагує. Це класно, тому що люди не готові дивитися мистецтво, а тим паче дві години. Ви уявляєте собі, дві години дивитися монотон, монохром. Ну, це трішки складно, але музика допомагає. Так, да, музика міняється. Да, музика допомагала, музику написав мій син. Повністю дві години, дві хвилини зробив трек з перебивками, тому що діти виходили, змінювали малюнок. Це все було в одному номері. Тобто ми не зупинялись, не оголошували, хто там має виходити. Всі чітко знали, хто коли. Сам рекорд був поділений на 5 блоків. Перший – це початок життя, другий – це перші люди, скіфсько-сарматське поселення, побут, якісь звичаї, традиції. Третій блок був найактивніший, тому що з'явилися танцюристи. О. Так, і в нас танцювали маленькі дітки. Це було так класно, тому що номери, вони в основному всі однакові. Там, ну, що можна, що може намалювати дитина, яка, наприклад, перший, третій клас? Це те, що їй близько. Це тваринок. Тваринний, рослинний світ нашої Вінниччини. І ось вони малювали зайченяток, їжачків. І ці ж зайченятка, їжачки, оленятка, пташенятка, совенятка, каченятка. Всі з'являлися на сцені перед ними. Вони танцювали. І так оживили трішечки от цей самий складний, я кажу, блок. Тому що, ну, складно дивитися, взагалі складно дивитися пісочну анімацію, коли працюють не майстри. Да, не актори, які вміють тримати, які одним, тільки одним поглядом, і вже весь зал там впав. А тут зовсім по-іншому, але діти молодці. Вони, по-перше, впорались ніч. Ніч, так. Тому що, нагадаємо, рекорд відбувався з 22-ї, так? Я правильно кажу? З 22-ї, і аж дві години тривав. Тобто вночі діти поставили, зафіксували десь близько, да, на початок першої години. Так, вже. Ми перейшли на другі сутки, на дві хвилини. На, ну, дві, тобто, хвилини. Ми розпочали дві години. А чому це вночі ви вирішили робити? Зараз Івана розкажу. Я розкажу. Це було перше запитання. Ну чому ж ви вночі це робите? Я кажу, ви розумієте, до дня не... Це такий подарунок, який повинні були всі помітити, да? Подарунок для держави. Вони всі знали, що це в день народження України. Вони роблять своїми руками ось такий прекрасний подарунок для своєї країни. І для того, щоб помітили їх, тому що заходів, ви ж знаєте, було дуже багато. Дуже багато. І всі були класні. Не можна там применшити інших людей, які так само для показували своє мистецтво, свої уміння. Тому ми зробили це вночі, коли було вільний простір, вільний творчий простір. Коли народжувалася Україна, колись, так і ви вирішили символічно доєднати це до дня народження. Скажіть, Світлана, от прийшло вже майже 10 днів, ну тиждень після цього рекорду. Вже який наступний рекорд? Ми вже знаємо, що ми вже напланували щось. Ми оголосили одразу ж, після, навіть ще не встановивши рекорд, ми оголошуємо, що через 5 років на 35-ту річ ми об'єднаємо усю Україну, і це буде всеукраїнський рекорд. І ми хочемо, щоб ось такі програми були в кожному регіоні України, пряме включення. Тому хочемо залучити дуже багато майстрів, митців, шкіл, діток, всі, хто погодиться. От у нас є 5 років на підготовку. Ну, перших 5 років будуть одне те саме малювати. Ні, ми будемо готуватися, дітки будуть готуватися, правильно тримати пісок, так, як би сказав, що це насправді ми дуже велика праця. Так, так. Ми будемо готувати і інших, тому що в нас і випускники вже є, і діти змінюються, і треба відкривати таланти в інших, в малюках, треба малюків підтримувати, малюків виводити на високий рівень. Чи вже знаєте, що будете відтворювати, чи ще це поки загадка? Ні, це ще поки що секрет. Секрет. Хорошо. Тоді розкажете нам після того, як ми оголосимо наступну рубрику, і ми нікому не розкажемо. Хорошо? Добре. Так, Світлана, дуже дякуємо вам. Ми горді за те, що у нас є такі вінничани, які
які щороку, щодня прославляють нашу Вінниччину, де лунає наша Вінниця по всій Україні. Це дуже класно. Ми вас вітаємо, підтримуємо. Ну і, звичайно, бажаємо вам нових висот, такі, які ви собі запланували. Спасибі. Так, а ми будемо переходити далі. Да, ми, як мінімум, рубрика. Знаємо, що у пані Світлани немає алергії на пісок, тому що вона б цим не займалася. А ось як взагалі побороти алергію на плісняву? Які симптоми, діагностика, яке лікування? Зараз розповість алерголог Валентина Зведенюк. Доброго ранку, вінничани! Сьогодні пропоную познайомитися з алергією до пліснявих грибків. Давайте поговоримо про альтернарію альтернат. Це спороутворюючий грибок пліснявий, і саме цей факт, наявність спор, провокує таку високу його алергенність. Альтернарія альтерната викидає свої спори в повітрі з травня по листопад, але максимальна концентрація цих спор в повітрі спостерігається саме в серпні та в жовтні. Де зустрічається ця альтернарія? Насправді вона є повсюдно. Це ґрунт, це скроні дерев, гнізда птахів, зіпсовані біовідходи, такі як зіпсовані фрукти, овочі, темні плями в погано вентильованих приміщеннях – це також є альтернарія. Які симптоми спостерігаються у людей, які чутливі до цього пліснявого грибка? Насамперед, це симптоми з боку носа та інших дихальних шляхів – закладеність, виділення, чхання, нежить, свербіж та сльозотеча, набряки повік – та більш важкі симптоми – утруднене дихання, задишка, відчуття стиснення в грудях, відчуття неповного наповнення повітрям наших грудей, свистяче дихання, яке шумно на відстані. Хто може хворіти алергією до пліснявих грибків? Насправді, алергія зустрічається часто у діток, особливо якщо двоє із батьків мають якісь алергії в анамнезі, а також певні люди, які працюють в таких професіях, як лісництво, сантехніки, садівники – та люди, які працюють із зерном. Треба відмітити, що чутливість до пліснявих грибків значно ускладнює перебіг бронхіальної астми. Якщо ви в себе чи своїх близьких помічаєте або підозрюєте алергію на пліснявих грибків, рекомендовано звернутися до фахівця. Під час консультації, під час спілкування з лікарем-алергологом, він детально збере ваші скарги, проаналізує історію хвороби, проведе шкірне тестування та за необхідності призначить додаткові обстеження. Як лікується алергія до пліснявих грибків? Насправді лікування є типовим. Це промивання носа, використання протиалергічних засобів в ніс та в очі, можливе застосування місцевих гормонів, а також тривалий прийом протиалергічних таблеток, капель чи сиропів. Лікувати альтернарією можна з допомогою алергенів, тобто таким пацієнтам показана СІД-терапія. Як можна попередити алергію на пліснєві грибки та як можна зменшити ці симптоми? Насамперед, потрібно дотримуватися таких простих рекомендацій, як часто провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, адже спори пліснявих грибків також є в як часточка домашнього пилу. Заборонено сушити одяг в приміщенні, потрібно зменшувати час перебування в сирих, погано вентильованих приміщеннях. А також звертаю вашу увагу, при виконанні ремонтних робіт, якщо є необхідність у використанні засобів, які борються з пліснявою, треба їх виконувати, адже боротися з пліснявою набагато важче, ніж її попередити. Вчасне звернення до спеціаліста, вчасне обстеження та підбір правильного лікування полегшать ваші симптоми або звільнять від алергії. Бережіть себе та будьте здоровими! Так, друзі, ми далі продовжуємо. Доброго раночку усім, хто нас зараз дивиться. На календарі вівторок, нагадаю вам, і літо вже маленькими, такими маленькими кроками від нас відходить і приходить до нас на зустріч осінь. Тому да. Потрібно радіти кожній порі, тому що вона завжди, кожна пора прекрасна по-своєму. Да. І потрібно скажем шукати так. Приємності. Михайло Шафутинський вже готується. Так, я обожнюю цю пісню, обожнюю. Але, друзі, зараз не про пісню, зараз про солоденьке, про смачненьке. Про здоров'я трошки поговоримо, тому що ось ми зробили ці цукерки. Ділимося з вами, ділимося. Які ми вклали сюди душу, серце, емоції, трошки життя блендера. Ось, і в нас вийшло. Вони реально дуже круті, вони солодкі. Вони круті, вони солодкі, і вони, найголовніше, натуральні і корисні, без оцих цукру бурякового.
чи нагадаю про те, що на сьогодні в календарі день сухофруктів, так тому ми вирішили приготувати рецепт таких дуже смачних цукерок, які не мають цукру і, звичайно, складаються тільки з сухофруктів. Тому, друзі, експериментуйте на своїй кухні, так впевнена, вам вдасться приготувати щось подібне. Головне знайти підходящий рецепт. А я продовжую далі. Хочу вам розповісти про рецепт японський суп, який має маленьке вмісте. Як ти думаєш, чого? Маленький вміст. Що може бути японського супу? А, серйозно? Серйозно, так, друзі. Поснідав і вже веселий. І прийшов собі на роботу. Це як рибна юшка в нас. Також, коли рибну юшку готують, туди лиють трошечки алкоголю для того, щоб вона була... Ну, не знаю, я про це не знаю. Це твій буде лайфхак-секрет. Але вона все одно безалкогольна, це просто для смаку. Це теж для смаку. Друзі, все чисто, все нормально, все спокійно. Не пропагуємо нічого такого, але просто хочемо розповісти про ноу-хау, яке є в Японії. Так от, японська компанія з виробництва продуктів, харчування і напоїв презентувала незвичну страву, алкогольний суп швидкого приготування. Ну, ви знаєте, що там все робиться швидко. Страву можна приготувати у мікрохвильовій. До складу супу входить таке, як традиційне японський бульйон, нічого надзвичайного. Виробники рекомендують готувати суп саме ось дуже швидко і легко запихнули, поклали у мікрохвильовку, зачинили двері. Його потрібно розігрівати близько 30-70 секунд. Тобто це якийсь секунд. Напівфабрикат? Напівфабрикат. Це напівфабрикат, так і скажи. А то я думав, що готують суп, думаю, що це такого дивного. Відкрили, це якщо напівфабрикат, залили, якщо це якийсь поставили, пакетик, нагріли. То це прикольно. Ну от все. Страву необхідно вживати теплою, повідомляють саме про японські винахідники і кулінарі. Градусів 40, так, щоб було. Алкоголю у супі становить лише 4%. Це просто 4%. Така красива назва. Виробники розповіли, що суп має м'який смак і поєднує в собі солодкі, солоні і терпкі нотки. Ось так. Ми не куштували, але вони пишуть, кулінари, які ось виготовили цей суп, саме так. І каже, що алкогольний бульйон можна куштувати вже зараз. Його вартість приблизно. Дай я подумаю. Давай. Ну, давай так, 23 гривні, 1 долар. Ні, трішечки більше, 54 гривні, якщо говорити на нашу українську валюту, так, а якщо говорити дороговато, про єн, це буде 198 єн, ось так, це буде 54 гривні наших. Дороговато, як дороговатий лише суп. Да, за суп, в якому всього 4 градуси. Ну, не знаю, мені здається, що вранці щось таке. Щоб вранці, я теж із цих, такий ранок, щоб почався вже правильно. Ні, маю на увазі, що зазвичай з таким саме харчується, так, коли вранці поспішає. Так, немає часу приготувати щось достойне на сніданок, отаким іноді перебиваєшся тим, що коли дуже вранці швидко... поспішаєш, то взагалі тільки водичку теплу попив з лимоном і вже і побіг. Да, ну, так і буває в основному. Так, тому раджу, щоб ваші ранки були не, як то кажуть, не швидкими, а навпаки, не квапливими, щоб ви спокійно собі вранці прокидалися, смакували смачним сніданком, там запивали склянкою улюбленого кавою чи чаю, так обирайте на свій смак, ну і, звичайно, дивилися наш мобільний репортер. Тому що Богдана Лісківська підготувала до вас дуже цікаву добірку лайфхаків, курйозів із міста Вінниці. Давайте дивитися. Вітаю, я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті, і ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску розкішне життя вінницьких собак. Що стало причиною бійки у тролейбусі? Та де можна зустріти кондуктора, який показує фокуси? Суспільство так стрімко змінюється, що жінки освоюють все більше чоловічих професій і виконують певні речі навіть краще за самих чоловіків. А якщо, до прикладу, у жінки робота, яка притаманна більше до протилежної статі, то, відповідно, у неї можуть бути і такі ж хобі. Спочатку відпрацювала, а потім пішла релаксувати на рибалку. Тварини – наші найкращі друзі, адже вони нам приносять безліч неймовірних емоцій. І з ними завжди весело проводити вільний час. Та от тільки кожен обирає собі свій вид тварин, який йому більше до вподоби. Якщо ви раніше дивувались кабанчику Юрчику, який гуляв вулицями міста, то що ви скажете на таке? Космонавтів, привіт!
Все краще тваринам. З попередніх випусків, я думаю, ви пам'ятаєте, як ми розповідали та показували комфортне життя чотирилапих жителів міста. Тепер планку піднято іще вище. Крім поїздок на транспорті, додались іще й безкоштовні вечері у закладах харчування. Все це, звісно, завдяки вінничанам. Новини про хороші місця швидко розповсюджуються і ширяться не лише містами, а й лісами. Звідки до нас і прибувають все нові жителі, які бажають тут оселитись. Сам іду і ще й усю родину із собою забираю. У Вінниці помітили ціле сімейство їжаків із малюками, які спокійно собі пересувались вулицею і зовсім не боялись людей. Це той випадок, коли не змогли поділити вільне місце у тролейбусі. І суперечка зайшла настільки далеко, що і слів швиденько перейшли до махання кулаками. Такого наші вінницькі тролейбуси не бачили. Іншим пасажирам таке шоу не сподобалося, адже вони, здається, зайшли у транспорт, а не на ринг. Все ж розваги можуть бути доречними у громадському транспорті, але лише у тому випадку, коли вони абсолютно безпечні і приносять пасажирам задоволення. Кондуктор за професією, а фокусник за призванням. У Києві чоловік показував громадянам різноманітні фокуси для того, аби підняти їм настрій, доки ті прямують у справах. Якщо вже ми заговорили за столицю, то не можу втриматись, аби не показати вам іще одне відео саме звідти. Адже там нещодавно також запустили у прокат електричні самокати і не обійшлося без курйозів. Як то кажуть, не вмієш – не берись, або спочатку хоча б прочитай інструкцію, як правильно користуватись цим видом транспорту. Завжди, коли думаєш, що вже немає чому більше дивуватися, хтось візьме і як вчворить щось таке, що викликає у всіх подив. Перехожі помітили одного із 300 спартанців, який загубився від свого полку. Принаймні, з його дій можна зробити такий висновок. Адже він трішки постояв, подумав, потім підняв свій невидимий спис і побіг у бій. Собрався. И присел, понесли при привычку, пошел побежал. Знов за кури гроші. Знаєте, що означає цей вислів? Звісно, те, що вже набридло спостерігати за ситуаціями, які циклічно відбуваються у нашому місті. Нащо світлофор? Нащо пішохідний перехід? Якщо можна переходити, де заманеться? Так ми статистику по кількості ДТП будемо лише збільшувати. Марія! Що немає ніяких правил, то це для дітей. Адже їм ще залишилось трішечки часу байдикувати під час літніх канікул. Ось це справжнє дитинство. Не тоді, коли усі посідали в гаджетах, а тоді, коли діти повибігали на вулицю і граються у калюжах. Ідеш собі так спокійно. І тут опа. Ще більше
Більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу «Віта». Ну а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіше відео із хештегом «Вінниця репортер» покажемо. Па-па! Ще один курйоз, дорогі друзі, стався у Антверпенському зоопарку. Ой-ой-ой. Знаєш, що це за зоопарк? Ще раз повтори. Антверпенський. Ой-ой-ой. Антверпенський. Молодець. Ти знаєш, що це за зоопарк? Ні, не знаю. Це зоопарк у місті Антверпен. Так от, саме там, саме той зоопарк заборонив мешканці Бельгії відвідувати місцевого самця-шимпанзе. Як ти думаєш, яка причина? Чому зоопарк може заборонити виключно одній людині відвідувати самця-шимпанзе? В чому може бути причина? Ну, може, якось поведінка. Не просто, це не відвідувати зоопарк, так, а відвідувати саме самця-шимпанзе. Ну, не знаю, можливо, якось шимпанзе на людину реагує дуже бурно, емоційно, не знаю. Ні, всі інші можуть відвідувати. Ні, мається на увазі саме з цієї людини. Да, так, так і є. А знаєш, як він реагує? Щось погано Адже... зробив? Причина в тому, що близькі стосунки жінки та мавпи змушують тварину піддаватися ізоляції з боку побратимів. Та ну. Так і відбулось. Звати цю жінку Аді Тімерманс. Вона щотижня відвідувала 38-річного шимпанзе Чіту упродовж останніх 4 місяців. Зазвичай вони махали одне одному ручкою, надсилали повітряні поцілунки через скло вольєра, і жінка впевнена, що мавпа в неї закохалась і в них зав'язались стосунки. Однак працівники зоопарку помітили, що через тривалі контакти чіти з цією жінкою інші мавпи виключили її зі своєї групи. Ого. Тепер чіта змушений по 15 годин в день проводити на самоті. Бідний чіта. От мені шкода в цій ситуації тільки чіту. Справді. Да, мене також 38 років. Нерозділене кохання – золотий вік. Нерозділене кохання – це така велика проблема для обох. Так от. Чим закінчилася історія? Тімерманс. Вона категорично не згодна із забороною на відвідування цієї мавпи, адже вважає це несправедливо, бо інші відвідувачі досі ж можуть бачитись з читою. В юності цей шимпанзе був домашнім вихованцем. Ти бачиш, що вона робить? Цілується з мавпою через скло. Чекай, якщо я цілую свого кота, то це що, теж я погана? Ні, ну кота ж не виключили потім з групи, так. Да. Добре, то що там? Так от. Цілувалась з ним через скло, цілувалась, а вчити та і раніше були проблеми. Адже спочатку це була домашня тварина, але потім вона стала неконтрольовано себе вести, і власники цієї тварини віддали її в зоопарк. І ця мавпа, вона вже трошечки була травмована. Через це з нею і їй і так було важко зав'язати стосунки з іншими мавпами, які вже народилися в цьому зоопарку. Однак після того, як з ним почала зав'язувати стосунки ця жінка, ось вони дивляться, показують на нього. І все, і абсолютно не спілкуються. Я знаю, як вийти і вони з цієї бояться. Ситуації. Я знаю, як вийти з цієї ситуації. Як вийти з цієї ситуації? Потрібно просто віддати цій жінці. Вони будуть собі, ну, типу, вона буде його тримати, як домашнього улюбленця ми всі тримаємо, так? В них буде взаєморозуміння. Чіта не буде страждати, його ніхто не буде виключати. Це думаєш, це так просто всиновити 38-річну мавпу? Мені здається, що потрібно якось вирішувати ситуацію. Ну, що ж він буде там саменьке сумувати, розумієш? Виключили його із коло друзів, так? Сидить він сам один в клітці. Це не нормально. Я рахую, що його потрібно віддати в хороші руки. Якщо йому так вже сподобалася ця жінка, так, варто вже от задуматися. Тим більше, що в них любов. Ну, ти так це говориш, просто любов. Сучасні це Ромео і Джульєта, я вважаю. Женя, нема в тебе домашнього улюбленця? Тобі ж є кицька. Кицька в мене є. От. І Тоня. У мене 2 домашніх улюбленця. Обох отримую. Так. Так, продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Недарма ми вирішили поговорити про тваринок, адже зараз цілих 8 хвилин веселих роликів з тваринок, які дуже прикольно озвучує
власними голосами, ну, прямо як тваринки говорять, голосами Тетяна Каска. Увага на екран, для вас сольотне відео. Привіт! Ми для вас підготували цілу тонну кумедних відео. Не гаймо часу. Підняття настрою починається просто зараз. У цьому випуску ви побачите антистрес після робочого дня, вусатих крадіїв та як скинути зайві кілограми. А ви що думали? Так-так, манікюр для собак існує. І ви тільки подивіться на те, як це подобається чотирилапим друзям. Як говорять, краще з вогнем не гратись. Яке ж задоволення робити щось разом із хвостатими. Щастя у таких дрібницях. Хочеться їсти, то будь-які контейнери відкрити дуже просто. Такі методи, звісно, радикальні, однак які дієві. Зате як комфортно у таку погоду прогулюватись у дощовику. І тоді розумієш, що море по коліна. Ця ситуація знайома кожному, в кого є вусатий. Спеціальні іграшки для котів? Ні. Вушна паличка? Звичайно, так. Хом'ячок показує усім приклад, що навіть якщо у вас щось не виходить, головне – не здаватись. Так звучить крик про допомогу. Коли господаря давно не було вдома, і ти за ним, ну, дуже засумував. Які ж гарні ці зелені очі. А ви тільки подивіться на дивовижні вуса. Одним словом, картина. Тож іще після важкого робочого дня зробить масаж голови, як не домашній улюбленець. Котиків свої затори. Літо закінчилось, однак фігуру потрібно тримати в формі. Свою собаку заведіть ворону, і вона зробить це за вас. Милі та пушисті. Ага,
але ще й мають здібності крадія. Цим двом хвостатим одне з одним ніколи не буде сумно. Масаж вуха. Замовляли? Доброго ранку. Ти на роботу взагалі збираєшся? Прокидайся. Я ж просто поцілувати хотів. Милість у цьому відео просто зашкалює. Так, ми ще не випробовували, як падає стакан. Ma petite vache a mal aux pattes, tirons-la par la queue, elle deviendra mieux dans un jour ou deux. А тепер думайте, чи він крокує вперед, чи назад. Після робочого дня кожен би хотів опинитися на місці цього гризуна. Ось так набагато краще, правда? Навіть погляд змінився. Готували тортик на день народження. Однак він настільки смачний, що ти вирішив з'їсти його зі свічкою. Сподіваємось, ми підняли вам настрій. І тепер протягом дня ви сумувати точно не будете. Милі, які вони класні, слухай, це можна дивитися вічно. Вічно це ти про наших співведучих Богдана Лясківська. Я про цих пухнастиків, які ми щойно бачили. Насправді дуже круто. Нагадаю вам про те, що сьогодні в нас день саме ось піди, сходи і поїж на повітрі. Чи задумувалися ви, як часто ви берете з собою своїх домашніх улюбленців? Я, напевно, ні разу не брав на свіже повітря свого домашнього улюбленця. Ти часто береш? Це ти про чоловіка? Кота. Я про кота. Точно, да. Ні, не брав, тому що в мене взагалі кицьки вже 11 десь приблизно років. Uh-huh. Ну, вона стала моєю кицькою випадково. Як би так би я... Вона йшла в комплекті. Вона йшла в комплекті, от і все. Зато ній був хвіст, так говорити. То цей. І виходить вона просто взагалі з квартири. Ну, виходила тільки в переносці. От і все. Друзі, я знаю, як вивести вашу кицьку, кота на прогулянку, ще й щоб він поїв з вами на свіжому повітрі. Все дуже просто. Японська компанія випустила незвичайний, дуже цікавий стіл, обідний стіл для вас і для вашого чотирилапого друга. Ось так. Зараз ви його побачите. Їх особливість в тому, що стіл ніби звичайний, але спеціальна підставка є в центрі. Меблі орієнтовані на кішок, ніби нагадують, хто в домі
хозяїн, так? Хазяїн. Ага. За думом виробників, обід з пухнастиком буде більш затишним, ну і, звичайно, більш красивим. Ви зможете знати, що всі поруч. Розслабляйтеся з кішками. Так, має, таку назву має стіл. Він має 130 см довжину і 85 в ширину. Якщо зняти кришку у центрі столу, так, домашній улюбленець може виглянути з отвору, в якому він ідеально поміщається. А сидіти котик може на спеціальній полиці, яка знизу схована, вона розташована під стільницею. Таким чином пухнастик може вас бачити, їсти зі столу все, що ви дасте, але лапки свої просунути він не зможе. На. Тому, в принципі, дуже класно. Так думаєте, ми бачили стільки відео, де коти пролазять в таку якусь шпаринку, незрозуміло, як вони туди влазять. А це, все там нормально. І лапи, там четверо ще котів пролізе. Тому, друзі, якщо у вас є домашній улюбленець, і ви теж задумувалися над тим, як його взяти на пікнік, аби він оце не бігав по столі, не хапав все, що є, бо зазвичай на пікніку де? Ти розміщаєш все на полу, так? Да, на підлозі? Так. На підлозі, на травичці. Так, на травичці, а тут ви купуєте спеціальний стіл, хоча можна і змайструвати такий вдома, хто вміє, знає, як це робиться. Будь ласка, вам такий лайфхак, скажу, що така ціна столу, так, в Японії буде коштувати майже 39 тисяч гривень. Ось так, майже 39 тисяч гривень просять за такий стіл виробники Японії. А ви можете змайструвати його вдома в столі і все. Самостійно, просто... Да, було 3 тисячі гривень, дирку просверлили, назвали. Оце маркетинг. Зрозуміли, в чому прикол? Оце маркетинг. Скільки лайфхаків, скільки корисної інформації ми ділимося з вами і даємо вам багато порад для вашого нового бізнесу, можна так сказати. Робите отвір, спеціальну підставочку туди під стіл, і все, котик ваш завжди з вами. Так, і все, 39 тисяч. Ось так, друзі. Пожартували трішечки з вами. Хочемо, аби ви в вівторок теж кудись помандрували, а не засиджувалися вдома. Тому для вас наступна рубрика «Варто побувати. Блакитний хребет США». Дивимося. Варто побувати. Життя заможних може бути надзвичайно вимогливим. Тож час від часу потрібно відпочивати від постійної напруги та бурхливого міського життя. Навіть надзвичайно розкішний спосіб життя часом набридає. Для тих, хто відчуває потребу в усамітненні і на деякий час тікає з мегаполісу, блакитний хребет пропонує чудовий шанс зникнути і побути наодинці з природою. Ланцюг монументальних гірських масивів блакитного хребта – найбільш вражаючі пейзажі в усьому світі. Блакитний хребет є частиною Апалачів і розташований на східному узбережжі Сполучених Штатів між Джорджією та Пенсільванією. Коли ти там, у будь-якій частині Блакитних гір, все, що ти бачиш, це хребет за хребтом нескінченних блакитних вершин. Це підтверджує назву. Гірський масив має синій відтінок, особливо якщо дивитися здалеку. А мільйони дерев виділяють високо у повітря газ ізопрен, що створює блакитну імлу. Для мандрівників є тисячі метрів пішохідних стежок. Заспокійливі звуки гірських річок, вічна завіса туману. Щоб розгледіти гірський водоспад, вам потрібно просто вийти з машини. Але є й інші водоспади, які заховані в затоці, і їх можуть побачити лише найвідданіші мандрівники. Звісно, фільмуйте все, але перед цим відкладіть камеру і зробіть вдих. Будь-який мандрівник вам скаже, що кожний водоспад має невловиму та чітку якість, яку можна відчути лише вдихнувши. Можна годинами насолоджуватися краєвидами одного з наймальовничіших куточків Америки. Блакитний хребет має два національних парки – Шенандоа і Великі Смокі Гори. Найкращий спосіб насолодитися цим – це поїздка по мальовничій магістралі завдовжки більше як 600 кілометрів. Дорога прокладена між двома парками. Звісно, є Апалачська пішохідна стежка від Джорджії до Мен. І є затяті мандрівники, які витрачають 6 місяців свого життя, починаючи похід у Джорджії і мандруючи місяцями аж до штату Мен. Є інші, кого називають секціонерами. Вони проходять маршрут частинами щороку протягом декількох років.
Так чи інакше, протягом року приголомшливі вершини та дивовижні долини у Блакитному хребті захоплюють своїми постійно мінливими краєвидами. Весна вибухає червоними бутонами. Мальовничі відтінки смарагдового листя маскують ліси улітку. Осінь покриває пагорби клаптиковою ковдрою золотого, червоного та фіолетового кольору. Немає найкращого сезону для цієї вічної краси. Будь-який час ідеальний. Побачивши Блакитний хребет бодай один раз, ви ніколи не забудете цього. Ви будете приголомшені таємничою красою. Це чудове місце, де варто побувати. Варто побувати. Дуже-дуже схоже на Черепашинський кар'єр. Ти там був? Де? В Великому Хребті в Сполучених Штатах обов'язково побуває. Планую це зробити, і вам також бажаємо дуже багато подорожувати, багато бачити, насолоджуватись восени. Насолоджуйтесь восени, якщо ви не встигли відпочити влітку, не переживайте, ще попереду буде багато-багато теплих днів, скористайте на користь. Ще попереду 3 місяці осені, попереду 3 місяці зими відпочинете, якщо не зробили це влітку, це не проблема. Нагадаю вам про те, що завтра потрібно виглядати суперкласно, тому що ваші дітки, ваші внучки, внуки підуть до 1 вересня, тому не забудьте нагладити їхню форму, відбілити всі плямки на білій сорочці, якщо вони є. Тому про це, як то кажуть, потрібно піклуватися завчасно. Ну, а ми завтра теж проведемо для вас святковий ефір, як школярі. Тому вмикайте на завтра, а на сьогодні вже кажемо па-па. Пока!